Просто про складне сьогодні в топ-темі. Я Віталій Ковела. Вітаю вас. Закон про національну поліцію підписано. В Києві документ набирає чинності з дня його публікації. В Одесі та Львові він має запрацювати з 20 серпня 2015 року. Хоч знаємо, що закон набуває чинності так саме після 3 місяців з дня його опублікування. Все про майбутню, про міліцію, так, тепер її переформатовують в поліцію. Будемо спілкуватися на ту тему разом із Романом Баховським, який є координатором реформування міліції на Львівщині. Вітаю тебе. Дякую. Також хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон в студію 232-93-23. Зараз можете бачити їх на своїх, будете бачити їх на своїх екранах. Так, нагадую лише, що якщо телефонуєте не з міста Лева, набираєте код Львова 032. Отже, набирайте 032-232-93-23, ставте запитання. Нагадую, що ми транслюємося так, є в... будь-хто, хто має стандартну антенну, так може бачити наші трансляції. І також ми є в кабельній мережі на Волі Львів. Романе, перед тим, як ми будемо розбиратися із міліцією і поліцією, так, розпочнемо з серії вибухів, так, які сталися у Львові вчора буквально. Обидва перед райвідділками, так. Один випадок стався на Плугові, інший на Юрія Липи. Скажімо так, важкі поранення для молодих хлопців, для молодих людей, так, правоохоронців. Це хлопчина, так, який... в якого осколкові поранення, і дівчина, які вже ампутували ногу. Я так зрозумів, перед ефіром ти кажеш, що хлопець може бути проблеми з зором, так? Ну так, вчора трагічні новини сколихнули Львів. Власне, були заяви начальника головного управління. Зараз вони кваліфіковані, ці всі речі, як терористичні акти. Події сталися не біля райвідділів, а біля дільничих пунктів міліції. Постраждали молоді люди, правоохоронці, які... Ну, який скажем, зараз їхній стан? Стан важкий. Давай зараз... почнемо з дівчини. Що з дівчиною? Осколкові поранення. Є проблема з ногою. Ногу ампутовано було. У хлопця, можливо, буде втрата зору взагалі повністю. Тобто, ще я хотів би от по тій темі сказати, що на офіційному сайті головного управління опубліковані реквізити. Головного управління МВС. Головного управління МВС України у Львівській області опубліковані реквізити, на які банківські реквізити, на які можна надати допомогу, тому що люди молоді і там ситуація складна. Ситуація складна, і я так зрозумів, що ще й переливання крові потрібно, так? Так. Відповідно, кров теж їм потрібна. Є якась інформація, хто, чому, що це таке сталося? Стосовно, от, власне, є інформація, що це розтяжка. Що це за розтяжка? Як людям зрозуміти це? Тобто ми десь орієнтуємося, але щоб глядач зрозумів. На жаль, я не є уповноважений коментувати ці речі, тому що підслідність терористичного акту є за Службою безпеки, за прокуратурою, і тому, на жаль, я не можу поділитися з глядачами. В принципі, я і не маю цієї інформації. По деталям. Я зрозумів. Розтяжка – це що вибуховий пристрій, який на відповідному якомусь там, скажімо, дроті, шнурку, так, якщо його чіпаєш, відповідно, пристрій вибухає. Ну, це так, на хлопський розум. От мене, от це не райвідділки, а дільниці, так? Дільничі пункти. Дільничі пункти. Мене цікавить, жодних відео немає, так? Тобто вони не облаштовані відеокамерами? Ні, дільничі пункти не облаштовані відеокамерами. У нас відеонагляд ведеться по райвідділках. Тільки по райвідділках. Дільничі пункти такого не мають. Тобто набагато легше було б, якщо б вони там були, правда. Після цього не з'явилося там, скажімо, бажання, натхнення, аби їх встановити в правоохоронних органів? Взагалі бажання і натхнення в правоохоронних органів щодо відеофіксації є давно. Ми над тим працюємо. Це є... системи Лоцман, про них можна було почути. Ага. Тобто навіть закликається бізнес і камери комерційних установ можуть бути під'єднані до єдиної централізованої системи, і таким чином міліція буде мати доступ. Але це ще не є настільки розвинуто, настільки технічно обладнано, щоб воно працювало так, як потрібно. Твої здогадки, є якісь спільне щось з цими вибухами, так, і з подіями на Закарпатті, чи ні? Чи просто залякують Львів?
Ну, я можу хіба висловлювати чисто свою думки, суб'єктивну думку. Це може бути зв'язок тільки через те, що там пішов якийсь дисонанс, якийсь рух, і від того наші вороги побачили, що Захід України дисонує, і таким чином вони просто розхитують ситуацію. І зараз важливо громадянам, важливо людям зі Львова, Львівщини зберігати спокій, адекватно оцінювати ситуацію, не вестись ні на які провокації і, скажімо так, грамотно, конкретно, конструктивно підходити до вирішення якихось наболілих своїх питань. Ні в якому випадку не вестися на якісь гасла, заклики до порушення закону чи якихось радикальних дій. А може це хтось з правоохоронців не вгодив комусь? Такі речі не розглядаються. Знову ж таки, слідство з'ясовує, правильно? Так. Ще одна така сколихнула думка інтернет, так, що близько 2-3 декілька, скажімо так, тисяч людей, нібито туристів з Росії, так, перетнули кордон України, можливо, знає вже цю ситуацію. Але насправді вони не туристи, а намагатимуться робити різного роду провокації. Щось відомо про це? І таким чином львів'янам не радять, скажімо так, перебувати в місцях, в масових місцях, так, принаймні поменше там бувати і, скажімо, спостерігати за якимись підозрілими, можливо, речами і так далі, тому подібне. Щось відомо про це? Взагалі, потрібно не чекати, що прийде той час, коли потрібно буде бути пильним. Треба бути пильним завжди. І треба постійно слідкувати за тим, хто довкола тебе, за тим, що як правильно лежить, неправильно лежить. А давай зразу, за чим найкраще стежити? Що може бути підозрілого? Ми проводили експерименти, встановлювали на автовокзалі пакет, в якому був макет вибухового пристрою. Ага. Тобто, і абсолютно львів'яни не реагували на той пакет, навіть, скажімо так, копали ногою його. Так. І теж могло відбутись, так, якби це не був експеримент, так, якби це було щось інше, були б теж трагічні наслідки. Тобто, бачачи пакет якогось підозрілого так, характеру, одразу що телефонувати 102, так? Звичайно. Щось про цих декілька тисяч людей, чи тобі щось відомо? Про тих нібито туристів з Росії? Чи є якась інформація в міліції? Туристи постійно циркулюють. Нібито туристи, так, але це насправді не туристи, а люди, які намагатимуться робити якісь провокації. От саме оце. Чи щось відомо? Мені більше, ніж вам, невідомо, над тим працює Служба безпеки, і це її компетенція. Окей, плавно переходимо до справ з міліцією і поліцією. Та? Що можеш сказати про теперішню поліцію? Як вона... Міліцію. Як вона працює? Яка квота довіри? От розповідай, на твій погляд. Міліція сьогодні працює в посиленому режимі. Зараз для міліції настали досить складні часи, дуже велике навантаження, але тим не менше вона працює і з тими завданнями, які стоять перед нею сьогодні. Порається, так? Вона порається. Що є якийсь дзвіночок? Немає. До речі, телефонуйте, якщо маєте можливість. 232-93-23, якщо телефонуйте не з міста Лева, набирайте код Львова 032. Отже, набирайте 032-232-93-23. Переходимо плавно. Я не про це. Такий режим, що хочу запитати про твою думку, як працює львівська міліція протягом останніх років. Отак, давай. Знову ж таки, міліція виконує покладені на неї завдання, ті, які перед нею стояли, ті, які ставляться Міністерством внутрішніх справ. І в останні роки, якщо це говорити про Львів, про львівську міліцію, так, вона завжди була відкритою до якихось змін, інновацій, реформувань. Так, вони ініціювалися керівниками різних рівнів. Це є проекти до РМІ Сергія Зюбаненка. Це є... А що це за проект? Це проект по будівництву нового управління, по системі Лоцман, знову ж таки, про яку я говорив. Це є так само керівники управління, керівники штабу працюють, Юрій Гладун, Сергій Гривнюк, так само над різними інноваціями, проектами. Я трошечки в загальному маю на увазі. Я говорю про те, що рівень довіри так, поліції серед громадян в Україні, можливо, на Львівщині трошечки вищий, але це близько 1%.
Тобто людина перед тим, як викликати міліцію, так, вона буде довго думати, так, чи викликати її, чи не викликати. Чи пов'язана ця міліція з тими ж там бандитами, там, крадіями, які там можуть якийсь відсоток, так, як на жаргоні відстягувати, чи ні? Тобто, розумієш, от таким чином десь сьогоднішній день пов'язують міліцію. Ну, не можу також не погодитись, так, що є такі прикрі факти, але, знову ж таки, десь мої такі спостереження, все-таки є ця частина, так, злочинців, корупціонерів, ті, які будують злочинні схеми, ті, які десь займаються якимись реальними злочинами, використовуючи своє службове становище. Так. Є набагато більше, є велика кількість тих людей, які, в принципі, вони не є дотичні до злочинності, тих людей, які не є дотичні, не є ініціативними, вони просто працюють, просто виконують свої буденні важкі службові обов'язки. І є так само частина тих ініціативних людей, які хочуть щось змінювати, хочуть творити і щось міняти. Окей, їм система дає щось змінювати, щось творити, щось робити? Система раніше не давала. Раніше це коли? Раніше це, в принципі, можна сказати, навіть і що сьогодні. Тому що закон України про міліцію, вся міліцейська система, вся міліцейська структура – це є сурова, воєнізована система радянських часів, де ініціатива була наказуєма, як то казалось. І всі якісь такі от речі, вони присікалися. Але, шах вліво, розстріл. Шах вліво, розстріл. Але, тим не менше, були прояви отих ініціатив, отих якихось там проєктів, прояви нормальної побудови відносин з громадянським суспільством, особливо після Майдану, ну, навіть же ж за старим законодавством, так, але ми налагодили досить тісні партнерські відносини з громадськими організаціями Львова. Ось. Тому сказати, що повністю вся міліція є злочинна і така, як оцінюється в загальному. От як би ти сказав в відсотковому еквіваленті? Скільки таких людей, та, які не хочуть мінятися, скажімо, не хочуть особливо там вирішувати якісь кримінальні справи, їх розкривати, так, ганятися за злочинцями, ну, не знаю, можливо, брати хабарі, так, десь от, щоб воно все було на такому ж рівні. От який відсоток на цій полі сьогодні? 25-30%. 25-30 – це що? Ну, відсотків взагалі в цілому міліції. Ні, мається тобто, на увазі 25 хороших чи поганих? Ні, поганих, ви ж запитуєте про поганих. Тобто 75% все-таки не... 75% – це є всі разом. Це є інноватори і разом з тими, хто працює тобто, буденно важку працю. Ну, грубо кажучи, кожен четвертий, він це все гальмує, він тримає ці всі злочинні схеми і так кришує, як то кажуть, і не дає нічого робити молоді. Ну, десь так. Десь так. На твій погляд, чим, до речі, де і коли з'явилася думка створити у нас поліцію? Так? Я так зрозумів, що поліція – це десь поліція, правоохоронні органи нового зразка. Тобто це американські копи, так, чи ті ж самі поліцейські з Польщі. Польську десь економічну модель ми зараз намагаємося сповідувати. Так? Угу. В кого, коли з'явилася така інформація? Так? Бо що аж занадто дуже, ти знаєш, подібні поліцейські, які зараз в Києві, так, на от, американських копів. Зовні так це точно. Ну, те, що відбувається зараз по новій патрульній поліції, це є проєкт першого заступника міністра Екес Гуладзе. Вона була призначена на посаду у січні і зразу, скажімо так, приступила до виконання цього проєкту. Як до того поставилися, скажімо так, правоохоронці в фуражках з погонами, оці, знаєш, українські, міліціянти, як до того поставилися? Ну, звичайно. Спітніли? Ну, можна сказати, що так, м'яко кажучи. М'яко кажучи. Так. А чому м'яко кажучи? Якісь реакції, знаєш, можливо? Ну, тому що зміни і реформування – це є взагалі стрес, так, для будь-якого працівника тої чи іншої структури, системи, навіть якщо це є якісь бізнес-компанії. Коли відбуваються якісь ротації, якісь зміни. Всі зв'язки обрубуються. Так, це є стрес. І... Усе кришування вже не то, фінанси не поступають або перестануть поступати. Так, що от кардинально має змінити поліція? Поліція, та, яка зараз будується в нашій державі, це є абсолютно ну, новий світогляд, нова концепція роботи і новий підхід до виконання своїх обов'язків. Тобто набір, в першу чергу, здійснюється людей по цінностях. Тобто, і
Основною тезою, коли оголошувався конкурс, Ну, квітні. Так, яка основна теза? Ще квітні. І основною тезою було, чи ти хочеш змінити країну. Якщо ти хочеш змінити країну, іди і вступай в лави міліції. Слухай, поліції. На твій погляд, чи це щось означає? От і клянуться, розумієш, в Верховній Раді, і руки кладуть на Біблію, і що? І це ще нічого не означає. Ну, для того, щоб клястися у Верховній Раді, треба все-таки пройти якісь, якісь там етапи цього свого зростання. А тут пропонується людям, молодим, незаангажованим, молодим хлопцям і дівчатам, простим, які, йдучи на службу, людям, вони не будуть виконувати злочинні накази, вони не будуть здавати, так грубо кажучи, мзду після своєї зміни. Де він буде знати, чи він виконує злочинний наказ, чи не злочинний? Як там би не було, так над поліцейським будуть якісь вищі за рангом, правильно? Якісь командири в них будуть чи ні? Тим не менше, вони їх вчать думати і вчать самим оцінювати ситуацію. Угу. І знову ж таки, концептуально, те, що раніше ініціатива каралась, так, зараз ініціатива навпаки заохочує. І ці люди також при відборі, вони проходять відбір, інтелектуальні тестування, спілкування, співбесіді, чи адекватна людина, чи неадекватна людина, вона проходить цю оцінку. Тобто. Давай так, це навчання якісь особливі там не проводяться, це може прийти людина з вулиці, з якою поспілкуєшся, проходить тест, йде далі, не проходить, до побачення. Чи яким чином? Як відбувається цей відбір? Відбір відбувається. От, наприклад, я хочу в поліцію. Що мені робити? Ви, до речі, можете прямо зараз заповнити анкету і піти почати цей відбір у поліцію, тому що було продовжено набір, тому що великий інтерес громадськості до нової поліції у Києві і взагалі, тобто знову такий запит громадський до поліції. Скільки і бажаючих? З попереднього набору це є 8,5 тисяч людей зголосилися. 8,5 тисяч. Давай спочатку, де це потрібно реєструватися, подавати анкети, дані? Посилання на анкету, на електронну анкету знаходиться, знову ж таки, на офіційному сайті Головного управління у Львівській області. Так. І на офіційному МВС. Сайті, відповідно, МВС України також. Угу. Заповнивши цю анкету, ви стаєте кандидатом в нову патрульну службу. Угу. Після цього вам будуть приходити запрошення на кожен з етапів. І в разі успішного проходження цього етапу вас буде запрошуватись на наступний, на наступний, на наступний. Таким чином ви пройдете перший етап – це є тест загальних знань, другий або третій етап – там або так – це є фізична підготовка і медична комісія. Ага. Далі – психологічний тест MMPI-2 – це є міжнародні психологічні тести, вони є сертифіковані і використовуються в багатьох країнах світу. Після успішної здачі цього психологічного тесту – це є вивчення вашого профілю, тобто чи ви адекватний, чи неадекватний, чи як ви дієте там в стресових ситуаціях, як ви комунікуєте. Після цього це є співбесіда, структурована співбесіда з членами комісії. В комісію входять представники громадськості, представники психологічних служб, і там рекрутери професійні. Тобто 8,5 тисяч було бажаючих, так? Так. Я так зрозумів, що зараз оцей відбір, він продовжується, так? Він продовжується. Думаю, чому продовжується? Бо тому, що багато бажаючих? Великий інтерес людей. Всі хочуть стати копами. Так, всі захотіли стати копами після того, як побачили, як працює поліція в Києві. Я, до речі, теж недавно повернувся з Києва. І те, що видно картинку, це зовсім по-іншому, коли ти бачиш їх вживу. Тобто в картинці воно круто, а вживу, коли ти бачиш, що по вулиці проїжджає 3 машини в різні сторони, тут йде один наряд і пересікається з іншим нарядом поліції, а через дорогу ще один наряд поліції там допомагає або когось консультує і комусь щось розказує. Тобто, ще крутіше, так? Воно ще крутіше виглядає. Добре, 8,5 тисяч бажаючих. Зараз, напевно, кількість ця ще буде збільшуватись, так? Чи збільшується вже? Скільки потрібно набрати поліцію, так? На Львівщині, у Львові? Потрібно набрати попередньо, це є тисячу людей до навчання, потім, можливо, будуть якісь відсіювання. Тобто, остаточна цифра поки що це є 800 чоловік, які в кінці вересня, на початку жовтня мають вийти на вулиці міста. Це тільки по Львову? Так. Що по області?
по області. Це є вже стратегічні плани Міністерства внутрішніх справ, і я не можу на них відповісти. Тобто, якщо буде тенденція, тобто воно, мабуть, буде масштабоване. Угу. Але, тим не менше, важливо зауважити, що керівництво головного управління ініціювало ще ряд реформувань. І, знову ж таки, це є штаб головного управління. Зараз зміни, які відбуваються у Самборі, у Самбірському райвідділі. Там є процедура оптимізації роботи, ефективне використання ресурсів і досить позитивні результати. Цей проект підтримує експертна комісія при міністерстві і консультативна місія ЄС в Україні. Угу. Тобто інтелект повинен бути, якийсь там певний рівень, так, за яким людина проходить чи не проходить, психологія, якісь фізичні дані, так, мають бути, там витривалість, я не знаю, там якісь навчання, можливо, будете ще з ним проводити. Будуть навчання чи ні? Звичайно. Як я зазначив, що... Можливо, параметри, там, висоту, не знаю. Фізична підготовка. В тест по фізичній підготовці входить біг на 100 метрів, на 1000 метрів і підтягування. Для дівчат – віджимання. Скільки підтягнутися треба? Чим більше, тим краще. Чим більше, тим краще. Так. Є критерії відбору по медичних показниках. Зараз ми стикнулися з проблемою, що це не було опубліковано більш ширше. Угу. Є вимоги по медкомісіях, по військових комісіях для служби у органах внутрішніх справ, для служби, взагалі військова лікарська комісія для служби у війську. Є ряд критерій. Тобто це є зір, це є вага, це є зріст. Тому кандидатам потрібно більш детальніше вивчати це питання, якщо є проблеми там з зором чи вагою. Я зрозумів. Добре, зріст який повинен бути? Для дівчат. Для хлопців зріст 1,70 м, здається. Мінімум. Так, в хлопців це питання не стояло. Найбільша проблема була у дівчат, тому що вага має бути не меншою, ніж 55 кілограм. Не меншою? Не меншою. А дівчат багато серед тих 8,5 тисяч охочих, бажаючих? Багато. Третина є дівчата. Третина, кожна третя – це дівчина. Так, вага, зріст розібрали. На твій погляд, такий відбір, так, трошечки буде ефективніше, ніж міліціонери, вибач за слово, з мамончиками такими? Звичайно, критерії відбору змінені. Раніше взагалі такого явища, як відбір, не було. Кум, сват, брат, пішли, ти вже в міліції. Абсолютно, можна сказати і так, тому що ніхто не знав, що і як в ту міліцію попасти. Угу. Для того, щоб в неї попасти, потрібно було в кума, свата, брата запитати, якщо хтось десь до чогось дотичний. І від того, відповідно, починався твій відбір і твій шлях до служби. Зараз теж є, скажімо так, ряд ініціатив, це моя ініціатива ще від самого початку, коли я вів свою громадську діяльність після Майдану і відтоді, як я поновився в органах внутрішніх справ, це є реформування принципів і методів роботи з персоналом. Власне, якраз і формування цього відділу відбору, розвитку персоналу, роботи з людьми. Тобто, як такої школи, так, поліцейської академії в українському стилі не буде, це от наразі відбір бажаючих з вулиці, правильно? Відбір бажаючих з вулиці, але і школа. Вони проходять трьохмісячне навчання, ага, інтенсивне. Це є академія якась є? Це можна сказати, що це школа. Можливо, академія. Ще назви цьому немає, так? Але процес відбувається. Це є трьохмісячний курс інтенсивного навчання в режимі тренінгів, не лекцій, не таких занудних якихось півтора годинних начиток і переписування. Яке основне завдання буде поліції у Львові? Це, скажімо так, порядок на вулиці? Що це має бути? Це є порядок і охорона, оборона, скажімо так, міста з середини, забезпечення порядку, боротьби зі злочинністю, якщо така виявляється, прямо вже і зараз, зразу реагування. І комунікація з людьми, тобто допомога людям, консультування. Радше такого більш профілактичного характеру. Та? Людей з Майдану, скажімо, на Майдані ж багато охочих, так, які їздили, які чуються в силі, так, які хочуть допомогти. Багато таких бажаючих, та, зараз бути в поліції? Багато громадських активістів, ага, багато просто активних людей, багато людей вже з досвідом роботи, які покидають свої робочі місця навіть з вищою оплатою праці. Яке екіпірування буде в поліціянта? В полісмена? Як правильно? Полісмен, та? Мабуть, що так. Мабуть, що так. Яке буде екіпірування? Яке має бути? Що це має бути? Пістолет, газовий балончик, кайданки? Саме так. Пістолет, газовий балончик,
кайданки, це все знаходиться на поясі, форма нова, зручна, американська. Хто американська? Хто це все фінансуватиме? Де гроші на це братимете? Гроші, це є, скажімо так, питання до Міністерства внутрішніх справ і до організаторів проєкту. Так, частина йде з бюджету, частина витрат на проєкт, на організацію роботи. Це є грантові кошти, гроші грантодавців. Це переважно з Америки, чи хто грантодавці ці? Ні, це Європа, Америка. Так. Чи правда, що в полісмена буде зарплата 8-10 тисяч гривень? Правда, це було декларовано міністром. Я думаю, коли міністр говорить, це не є пусті слова. Скажімо так, напевно, що полісмени дуже часто конкретні випадки, так, даїшники зупиняють автомобіліста, дай хоч там 20 чи 50 гривень, тому що в нього зарплата там 1,5 чи 2 тисячі гривень. Відповідно, треба було так, була ця корупція. Скажи, будь ласка, 8-10 тисяч гривень зарплати – це та сума, яка може забезпечувати, яка може, скажімо так, унеможливити хабарництво в поліції, на твій погляд, чи ні? Так. Тобто... І не тільки фінансова мотивація, але і інші чинники, які убезпечать від корупційних проявів. Крім того, що у сьогоднішньої міліції була просто надзвичайно низька заробітна плата, вони ще не були забезпечені ні умовами праці, ні технічним ніяким забезпеченням. Ще крім того всього, їх ніколи не заохочували, а постійно якісь дисциплінарні стягнення і службові розслідування проводились. І тільки карати, карати, карати. Тут нова поліція, вона крім того, що отримує заробітну плату, вона працює в зовсім інших умовах, вона має свій статус, свою репутацію. Ця репутація є цінна для тих працівників. Вони працюють на нових автомобілях з новим технічним оснащенням. На пріусах оцих, так, нових? Так. Я зрозумів. Куди, тобто, як такого телефону, аби викликати поліцію, не буде? Чи буде? Саме поліцію, буде. Не міліцію. Який телефон це буде? Телефон 102. Так. Я зрозумів. Тобто, і знову ж таки, на вулицях міста їх можна буде бачити дуже багато, так? Цих полісменів. Так, так, так. Зрозуміло. Вони виконуватимуть і роль даїшників теперішніх, так? Яких розформували. Знаєш, чому? Не роль даїшників вони будуть виконувати. Ага. Вони будуть, в їхні функції буде входити частина обов'язків Державної автомобільної інспекції. Ну, там серед тих обов'язків вони навіть можуть зупинити автомобіль, якщо десь номери погано прикручені не в тому місці, або, наприклад, забруднені, так? Зупинити для дачі показів, там, скажімо, або якщо вони будуть бачити, що автомобіль нібито несправний. Чи не може в цьому плані от якихось суперечностей виникати з водіями, які і так дуже часто скаржаться на те, що їх просто так зупиняють. Знає? Коли даїшник зупиняє, запихає голову в, скажімо так, в салон, ну, насправді він, скажімо так, чує запах, ну, намагається знайти запах, та, спиртного, а питає, чи у вас є там права, чи все нормально. Ну, зрозуміло, так? Чи не буде такого стимулу, не то, що стимулу, чи не будуть просто так зупиняти, так? Полісмени. Просто так полісмени не будуть зупиняти. Угу. І нашим громадянам важливо для себе теж, ми робимо реформу міліції, але важливо і громадянам зробити теж реформу у своїх головах і почати теж себе зміни. По-перше, не давати хабарів, по-друге, якщо ти порушуєш, ага, то за те своє порушення платити штрафи або відповідати. Я хотів з тобою якраз на цю тему, бо в нас буквально там хвилинка часу. Водії можуть, вони можуть, скажімо, бути до того готовими, на твій погляд? Бо, напевно, як раніше, так, якщо штраф за якісь правопорушення 500 гривень чи декілька тисяч гривень, або, наприклад, справа там взагалі забрати права так на декілька, чи конфіскувати автомобіль, краще дати там 50 чи 100 гривень там даїшнику і поїхати далі. Чи готові водії до того, на твій погляд, самі львів'яни? Поліцейському не цікаво буде тих 100, 150 чи 200 гривень отримати. Бо в нього в кінці місяця 8-10 тисяч має бути. По-перше, так. І по-друге, він дорожить своєю репутацією і своєю роботою. І знову ж таки, львів'янам потрібно змінюватися, і ми маємо бути весь час прикладом. Як міліцейські є прикладом для львів'ян, так і львів'яни мають бути прикладом для всієї країни. А якщо полісмен взяв хабар, що з ним буде? Він буде відповідати. Як? Перед судом.
Ну, а якісь, можливо, штрафні санкції, я не знаю, там заберуть посвідчення, виженуть з лав поліції. Ну, це як само собою зрозуміло, але після цього, як його засудять, після цього він буде відповідати. 10 секунд. Що робитимете зі старою міліцією? Стара міліція має абсолютно рівні шанси разом зі всіма вступити в лави нової поліції. Тобто це такі конкуренти будуть між собою за найкращих, так? Ну, десь так. Я дякую за цікаву, плідну розмову. Нашим телеглядачам нагадаю, що говорили ми сьогодні про реформування поліції у Львові. І перші полісмени вже можуть з'явитися в вересні цього 2015 року. В кінці вересня, на початку жовтня. В кінці вересня. З нами був координатор реформування міліції на Львівщині Роман Баховський. Дякую тобі. Дякую. Я, Віталій Ковалик, кажу, на все добре.